це у нас такий є подарунок. Для перемоги. Для перемоги треба віра. Віра. Дякую, нормально. Знаєш же і чеську знаєш? Ну, трохи так вчить. Красавець. Дякую. Пане президенте. Так. Я дуже радий, що ми сьогодні зустрілися. Я сьогодні здійснилося моє найзаповітніше бажання. Серйозно? Так. Ну, мені дуже приємно. Дозвольте нам подарувати вам подарунки. Серйозно? Так. Я вам дарю футболку. Так. Із своїм малюнком. Серйозно? Особисто малював сам. Так? Так. І що там написано? Там написано «Разом ми сила». Дякую, Антон. Так, да, це правда. Це її серце, і це подяка велика вам за те, що ви берете Україну до перемоги. Дякую. Палаке серце, ти бачиш? Я вам хочу подарувати Таміду, богиню правосуддя, щоб в Україні процвітала чесність і непідкупність, що любе зло буде справедливо покарано. Я бачу всій богині то, що ви показуєте світу кожен день. Дякую тобі. Ти красиво так говориш. Ми і подарунки я мало підготували, і слова у нас не такі. Я пишаюся вами. А я тобою. І пишаюся всією Україною. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую тобі за всі подарунки. Ну, тобто, домовленість така. Зустріч.